Спортивне орієнтування. Такі змагання відбулися між гуртківцями Коломийської станції юних туристів. Вправно поводитися з картою та знаходити потрібні місця юні коломияни вчилися у парку Шевченка. Я беру карту і швидко біжу до першої точки. Дев'ятирічна Оксана вже не вперше бере участь у змаганнях зі спортивного орієнтування, тому добре знає, як поводитися і що робити, щоб перемогти. Всім цікаво орієнтуватися по карті, бігати з точки на точку. Усі деталі таких змагань вже добре вивчив і Назар. Каже, вже може орієнтуватися у лісі і без карти. По моху, по снігу і по сонцю. Ну, я більшість на змагання беру компас. Для коломийських школярів парк Шевченка для спортивного орієнтування – нова локація. Тут змагаються вперше. Мені подобається. Мені це в майбутньому знадобиться. Аби створити спеціальну карту парку Шевченка, для орієнтування витратили 2 роки, розповідає керівник Коломийської станції юних туристів Павло Вінтонюк. Презентуємо нову карту парку Тараса Григоровича Шевченка. Вона нам, я думаю, послужить не один рік. Павло Петрович пішки обійшов весь парк, грубо говорячи, з метром. І це все поміряв. Потім це все треба було оцифрувати, потім це все треба було надрукувати. Наша задача була допомогти, чи може фінансово, іншими способами. Павло Вінтонюк каже, на станції юних туристів діти вивчають 3 напрямки – туристичний, краєзнавчий і військово-патріотичний. І жоден з них не обходиться без орієнтування. Ну, не можна собі уявити туриста, краєзнавця чи захисника батьківщини, який не вміє орієнтуватися. Вивчали парк Шевченка майже 60 учнів – і першачки, і випускники шкіл, та навіть студенти. Молодша група пройшла дистанцію 1,5 кілометра. Для середньої та старшої груп протяжність довша – 2 кілометри. Усі шукали контрольні пункти, щоб закомпостувати карти. Вони повинні знайти кожен контрольний пункт. Крім того, вони є обмежені контрольним часом. Для молодшої дистанції це є 25 хвилин, то для старшої команди це 35. Проходження цієї дистанції сприяє дійсно розумовому розвитку з одного боку дитини, з другого боку фізичний гарт вони проходять. Крім того, швидко приймати певні рішення. Таке гартування, продовжує директор станції юних туристів, дітям знадобиться у житті. Туризм – це є школа життя. В першу чергу вчимо їх самостійності. Вони готуються до справжнього дорослого життя і далі приймають рішення знайти себе в тому житті. Наші вихованці, які багато років займалися у нас, є і захисники вітчизни, дівчата навіть, які у нас працюють в Міністерстві надзвичайних ситуацій, кібербезпека, вони відповідають за це. Є, які працюють менеджерами з готельного або туристичного бізнесу, є вчителі географії. Найвправніші учасники коломийських змагань зі спортивного орієнтування серед гуртківців Коломийської станції юних туристів отримали титули переможців та грамоти.